2002. 2002 рік проголосили Аркасівським роком на Миколаївщині на честь 150-річчя з дня народження видатного українського історика, композитора та громадського діяча Миколи Аркаса. Протягом року у Миколаївській області, де Аркас народився і жив, відбувалися різні заходи, конференції, виставки та культурні події, присвячені його життю і творчості. Особливе місце у доробку Аркаса мала опера «Катерина», яку він написав за поемою Тараса Шевченка. Це була перша опера, створена на основі літературного твору українського митця. 17 січня Державному історико-археологічному заповіднику Ольвія надано статус національного. До складу заповідника увійшов острів Березань. На території заповідника можна побачити залишки стародавніх споруд та житлових будівель. 4 липня в Очакові спущено на воду козацьку чайку – точну копію запорізької чайки 16 століття. У липні на полігоні «Широкий лан» відбулись українсько-італійські військові навчання «Скіфія-2002». Спільні маневри були присвячені миротворчій тематиці. Під час навчань українські та італійські військові обмінювалися досвідом використання зброї та техніки в обох арміях.